усі, хто щойно приєднався до нас, в ефірі новини і у цьому випуску дивіться про таке. Чотири бійці АТО з Тернопільщини сьогодні отримали сертифікати на кошти для придбання житла. До Дня Конституції в обласній науковій бібліотеці відкрили книжкову виставку «Від гетьмана до президента». Тернопільські віндсерфінгісти готуються до відкритого чемпіонату міста з вітрильного спорту. Чотири бійці АТО з Тернопільщини сьогодні отримали сертифікати на кошти для придбання житла. Вручили документи Руслану Гетьману з Борщова, Михайлу Балоку із села Сидорів Гусятинського району, Юрію Парилу із села Синьків Заліщицького району та вдові бійця Дмитра Момотюка Людмилі, яка проживає на Кременеччині. Сума грошей на купівлю житла – від 523,5 до понад 945 тисяч гривень. Кошти виділили із держбюджету. Бійцю АТО Руслану Гетьману голова облдержадміністрації Степан Барна вручив сертифікат на понад 945 тисяч гривень. Людмила Момотюк – вдова Дмитра Момотюка, який загинув 25 серпня 2014 року в Іловайському котлі. Їй вручили сертифікат на 523 тисячі гривень. Я дуже дякую державі, тому що мене не забулися, що таке вдова, хоч не таке не забувалися і таки дали мені гроші, хоч на покупку якогось житла, що я буду мати свій куточок, що я не буду все життя в батьках на плечах. Дякую чоловікові, що він захищав нашу країну. Я живу у батьків в селі, батьківська хата. Нас ще, крім мене, ще є два брати. Крім мене, два брати ще є вдома. І батьки старші, але я в житлі потребувала. Кременці буду придбаю, кременці, так як близько до батьків. Марія Балук отримала сертифікат на понад 922 тисячі гривень за сина Михайла. Він хворий, тому не зміг приїхати на вручення. Син є зі мною, дуже потребує це і хоче десь шукав своє житло, бо з нами йому важко. Хотів би квартиру чи приватний будинок придбати? Квартиру, хочу в Тернопіль. Він шофером працював, так деколи шофером, різноробочим. То ні, він не заробив ніяк на ту квартиру. Юрію Парилу держава виділила 628 тисяч гривень на житло. Сертифікат забрала сестра військового Катерина. Він зараз не зміг особисто прийти, він лежить у Львові на операції. То прийшла його підтримати, замість нього отримати ось таку нагороду, сертифікат на отримання коштів, щоб придбати житло. У нас, багатодітна сім'я, нас четверо в сім'ї, і в нас така ситуація в країні, що батьки не можуть нам кожному дати там по квартирі чи якесь житло, то в принципі йому необхідно це житло. В нього якраз десь Бог в найближчому часі, можливо, намічається сілля, своя родина, треба десь жити, і це якраз, до речі, хороший такий подарунок, свій початок. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини. Додам, цьогоріч 6 мільйонів 300 тисяч гривень на придбання житла виділили 8 учасникам АТО з Тернопільщини. 5 сертифікати вже отримали, сьогодні 4 і одному військовому вручили документ під час фестивалю «Чортківська офензива» 17 червня. Про це повідомив голова облдержадміністрації Степан Барна. У Білій Тернопільського району тернополяни організували акцію «Я за чисте місто». Вони прибирали територію набережної Тернопільського ставу зі сторони села Біла. Побувала там і наша кореспондентка Богдана Сарабун. Це набережна Тернопільського ставу біля селища Біла. Тут вирішили позбирати сміття учасники акції «Я за чисте місто», бо цю територію прибирають найрідше, каже організатор акції Роман Рудий. Я тут пробігаю практично через день, роблю тренування і хочеться десь порозминатися або просто подихати свіжим повітрям. Я бачу, коли просто біжиш вже не по траві, а по бутилках, по стаканах, по кульках. І реально це трошки розчаровує. Нас мало зібратися близько 50 чоловік, але оскільки дощ зібралося в межах 20 поки що. І це тільки перша акція від нас, я за чисте місто. Любий може доєднатися. До акції долучилася і донька Романа Рудого – Людмила.
Тут дуже багато різних цигарок, пляшок від алкоголю і різні серветки і так далі. Тут дуже багато сміття і збиралося близько 20 мусорних пакетів. Ти хочеш ту штуку граблями витягнути? Та ну а що? Поїхали, ми всі поїхали. А воно ж вдома. Ой, що я тільки не зайшов? Тут і кетчуп є, і тарілки, і виделки, і пляшки, звісно, куди ж без пляшків. Ну і пластикові стаканчики. Пластика дуже багато. Це, звісно, дуже велика проблема, що люди зараз часто і багато використовують пластику. За півгодини учасники акції «Я за чисте місто» назбирали близько 20-160-літрових пакетів сміття. Дощ посилився і перервав акцію «Я за чисте місто», проте учасники кажуть, не збираються зупинятися на одноденній акції, будуть організовувати і надалі. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Сьогодні близько 17-ї години в селі Озерна на Тернопільщині сталося ДТП за участю військового автомобіля, що належить військовій частині А3215 і цивільного автомобіля «Нісан Кашкай». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло двоє цивільних осіб, травмувалась одна дитина і військовослужбовець. Про це повідомив прес-офіцер цієї військової частини Юрій Кульпа. За його словами, через несприятливі погодні умови цивільний автомобіль виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з військовою машиною. Речник управління обласної поліції Сергій Крета повідомив, на місці події працює слідча оперативна група, яка встановлює причини аварії. Аби тернополяни мали змогу ознайомитися з правилами, які гарантує основний закон громадянам України, та поглибити свої знання у сфері конституційного законодавства, в обласній науковій бібліотеці відкрили тематичну книжкову виставку «Від гетьмана до президента». Відвідувачі книгозбірні мають можливість ознайомитися з фондом, який ілюструє історію виникнення Конституції України, початки державотворення і сучасний стан конституційного права та конституційного процесу. Виставка ілюструє фонд відділу читального залу, на який ми збираємо документи в книжковому вигляді, журнальні статті обов'язково, є з таких більш сучасних, найновіших видань. А також в даному випадку є в електронному варіанті книжка «Конституційний процес, конституційне право». Хотіла би звернути увагу користувачів на ось таке видання. Конституційний акт, прийнятий 1710 року, це є конституція, найперший такий документ державотворення Пилипа Орлика, який багато хто з істориків вважає одним з таких непочатковіших актів проголошення державності України. Маємо Конституцію України, видана у 2017 році, тобто це найновіше видання. А також хотіла би звернути от на цю книжку «Україна. Історія Конституції», де зібрані всі відомості, як виникла Конституція, які цьому передумови були. Сімдесят дев'ятий концертний сезон у Тернопільській філармонії завершив фестиваль «Арт Чело Юніор Фестиваль 2018. Участь у ньому взяли віолончелісти 13-18 років із 8 різних країн світу. Ми знаходимося у Тернопільській філармонії. Зараз тут відбуватиметься авторський проект професора-музиканта Дениса Северина «Арт Чело Юніор Фестивал 2018. Його приурочили закриттю концертного сезону. За кілька хвилин на одній сцені виступлять юні віолончелисти з України, Білорусі, Грузії, Вірменії, Казахстану, Румунії, Німеччини, Швейцарії. Також тут буде присутній академічний симфонічний оркестр Тернопільської філармонії. Диригуватиме заслужений діяч мистецтв України Мирослав Кріль. Перед початком концерту у холі філармонії відвідувачам грає Тернопільський оркестр. Чому сьогодні день? Тому що це подія для Тернополя. Це не тільки для Тернополя. Це подія є для, очевидно, для вселенної, скажімо так. Тому що якщо люди будуть займатися, слухати добру музику, то люди будуть багато добріші. У мене тут дуже багато знайомих, друзів, які будуть грати. Ну і, по-друге, тут дуже багато молодих музикантів, і дійсно цікаво їх почути. Це такий відомий дуже віолончеліст, і це, певно, один єдиний, який
просто відданий віолончелю і дітям. Він, певно, присвятив себе у цьому своїй справі. Він збирає таланти і підтримує їх. Це дуже важливо зараз на час. Це сьогодні це прекрасно, що таке він зробив для нас. Перша частина цього фестивалю – це ProArt Junior. Цей фестиваль має об'єднати, поєднати багатьох віолончелістів молодих з різних країн світу. Цей концерт буде дуже цікавий, тому що будуть виконані кілька творів, аранжировку яких зробив наш тернопільський диригент Мирослав Криль, якому я за це дуже вдячний, тому що репертуар віолончельний, романтичний, особисто для камерного оркестру, є такий багатий і ширий. Приїхали ми з двома учасниками, це Саламатова Жанетта. Приїхали ми з двома учасниками. Нас запросив на цей фестиваль Денис Северин. Програма у всіх різноманітна. Тут від бароко, Вівальді, Гайден до сучасних творів. Наші з Казахстану виконуватимуть Девіда Поппера. Я буду виконувати Девіда Поппера «Венгерську рапсодію». Я буду виконувати Девіда Поппера «Угорську рапсодію». Готувалася я доволі довго, 3-4 місяці. Я грала з оркестром в Казахстані, щоб гарно себе тут показати. Я буду виконувати концерт Гайдена. Я буду виконувати концерт Гайдена. Готувався до концерту достатньо довго, майже півроку. Я ще з минулого року знайомий з Денисом Севериним, і він чудовий педагог, чудова людина. Головною ціллю приїхати в Україну були майстер-класи з ним. Але сьогодні я маю честь зіграти концерт з ним. Марта Журова, Андрій Прокопів. Новини. Червня у Тернополі відбудеться фестиваль «Місто професії». Це всеукраїнський профорієнтаційний проект. Участь у ньому беруть дорослі і діти віком від 3 до 18 років. У парковій зоні при вході кожна дитина отримає паспорт, карту представлених професій і матиме можливість влаштуватись на роботу. Після коротких майстер-класів від фахівців діти обиратимуть професію, яка їм подобається, і приступлять до роботи. Цьогоріч «Місто професії» поєднають з фестивалем вакансій для ветеранів АТО. Для них проведуть анкетування і ярмарку вакансій. У заході візьмуть участь і обласний центр зайнятості, каже Катерина Варнавських, заступник начальника обласного центру зайнятості. Фахівці служби зайнятості будуть використовувати професійні ігри, завдання, що розкривають зміст різних професій, допомагають дітям зрозуміти їх значущість. Крім того, всі бажаючі зможуть пройти психологічне тестування для кращого самопізнання, для визначення своїх професійних нахилів, сильних сторін особистості. Можна буде одразу отримати кваліфіковану пораду від фахівців-профконсультантів щодо вибору майбутньої професії, щодо розуміння кращого себе, своїх сильних сторін. Можливо, для самопрезентації там чи проходження якоїсь співбесіди. Крім того, будуть застосовуватися різноманітні ігри, інтерактивні, руханки, загадки. Для найменших будуть представлені ребуси про професії, загадки про професії. Ну і різноманітні інші інтерактивні заходи, які допоможуть дитині краще пізнати, зрозуміти різні професії, дізнатися щось про них додаткове, самим поміркувати, включитися, інтелектуально попрацювати в цьому напрямку. І на завершення про спорт. Тернопільські віндсерфінгісти готуються до відкритого чемпіонату міста з вітрильного спорту. Змагання пройдуть 30 червня і 1 липня на Тернопільському ставі. За першість боротимуться близько 20 хлопців і дівчат. Усі вони – жителі обласного центру. 10 учасників, які покажуть найкращі результати, у липні поїдуть на Кубок України з вітрильного спорту. Ми плануємо проведення змагань з віндсерфінгу.
це вітродошка, і в трьох номерах програми. Це буде олімпійська програма клас RSX, юніорська програма Біктехно і дівчата в молодшій віковій групі. Тобто буде три вікові групи у нас залікових. Ну, ми плануємо з 12-ї години, от в ці дні, вихідні, будемо проводити змагання. Ми в день проводимо 3-4 гонки. Одна гоночка триває приблизно 30-40 хвилин. Проводимо дві, перерва, потім знову все дивимося від погоди, від вітру. Коли дуже жарко, трошки зменшуємо. Коли прохолодно і вітер дує, щоб ви розуміли, коли сильно дує, то легше. Коли слабо дує, то тяжче. І на сьогодні у мене все. Я бажаю вам цікавого вечора, а головне – мирного неба. Побачимось!